тем, что вы получаете билет в прямой эфир. Поздравляем вас. Спасибо. Вы проходите дальше. Спасибо вам. Готовьте новые номера, костюмы. Ну и что-нибудь интересное для наших зрителей. У прямих ефірах змагатимуться співак з вибуховою харизмою Гоча Чабукаїдзе. Богатирі з унікальними можливостями брати Абдул-Гусейнови. Ой, Боже, ой, Боже, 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 Боже. Став. Ух ти! Чарівна акробатка на пілоні Наталя Чумакова-Татаринцева. Карпатський музика Петро Сказків. Круто. Батько та чотири сини – родина Осічнюк. Та тріо юних акробаток Міракл. Ого! Раз, два.